З тварину цирку так не знущаються, як з цих бідолашних людей. Абсолютно голі чоловіки, жінки та діти замерзають у холодних кімнатах без меблів, без доступу до води та санвузла. Їх тримають під замком, наче худобу, а попросити про допомогу вони не можуть. Перевіряльники, які нагрянули без попередження о 5 ранку до Плисківського психоневрологічного інтернату на Вінниччині, буквально заціпеніли. Здавалося, таке побачити можна тільки у фільмах жахів. Наче раби, вони тупцюють по колу і справляють нужду просто під себе. Що ж насправді відбувалося за замкненими дверима? Сексуальна оргія чи катування? І хто відповідатиме за знущання з хворих людей? У темній кімнаті на холодній плитці тупцюють абсолютно голі та босі жінки. Вони тремтять від холоду та сором'язливо прикриваються руками. Ці дикі кадри на мобільний телефон відзняли громадські активісти у Плисківському психоневрологічному інтернаті на Вінниччині. А це вже інший корпус. Працівники закладу поспіхом одягають підопічних, які ще кілька хвилин тому теж були голі-голісінькі. Тут вже і жінки, і чоловіки, і навіть підлітки. І це о 5-й ранку. На жаль, те, що ми побачили, було набагато жахливіше, ніж навіть ми могли б підозрювати. В інтернаті майже сотня підопічних, усі з розумовими вадами. Громадські активісти та представники обласного департаменту соцполітики з перевірками сюди навідувалися не раз. Але таку моторошну картину побачили вперше. Під час цієї перевірки ми звернули увагу на те, що в одному з корпусів на лутках в дверях висять замки. Ну і принцип той, що якщо висить зброя, вона колись має вистрілити, ми зрозуміли, що, напевно, людей зачиняють на ніч. Жахливі підозри підтвердилися. Ці люди провели під замком цілу ніч. Нужду справляли просто посеред кімнати. Фактично незаконне утримання людей. Вони були зачинені, не могли сходити в туалет, не могли отримати, якщо при необхідності, першу медичну допомогу. У них не було води, туалети на етажах були закриті. Працівники закладу виправдовуються, з підопічних ніхто не знущається. Мовляв, вранці вони завжди голі. Бо, як вам таке, приймають душ. Тож перевіряльники начебто відзняли саме цей режимний момент. Підйом. Потрібно підопічних помити, зняти нічний памперс, помити. Ми їх ведемо в кімнату гігієни, миємо. Ну, звісно ж, не у дітях, а роздітих. І потім ми їх водили в ту, ну, в ту кімнату, там, де їх зняли голими, і там одягали. В цьому корпусі 38 підопічних. Зразу ми ж не можемо в санвузол їх завести. Ті залишаються там, одних ведемо, дві няні. Якби вони відкрили корпус, коли адміністрація підходить 8 годин, вони б застали вже зовсім, що підопічні сидять. Діти, чистота, порядок, все застелено. Медсестра демонструє прибрані кімнати та застелені ліжка. Замків на тих дверях тепер немає. Лише сліди від них. Так само, як і від директора. Після скандалу з голими підопічними він звільнився. Щоправда, за згодою сторін. І кімнату, яка потрапила на відео, ще й встиг розгромити. При мені ремонт зараз ніхто не робить. Воно залишається в тому стані, якому я його прийняв. І поки тривають слідчі дії, тут нічого робитися не буде. Це тимчасово призначений директор. Роботу попередника критикує і обіцяє виправити ситуацію. Працівники закладу не зовсім знають, як правильно, тобто не то, що вони не хочуть, вони не знають, як правильно надавати дані послуги. Тому ми будемо виправляти цю ситуацію, навчати і доводити до ладу цей заклад. Порушень в інтернаті було безліч. Пацієнтів неналежно лікували та погано годували, твердять учасники інспекції. Замість м'яса, яке було написане в меню, ми побачили бульйон на салі. Тобто в закладці мало бути 9 кілограм м'яса, і з нього 7 кілограм було фактично сала. А ще на хворих добряче економили та навіть обкрадали бідолашних. Уявіть, знімали з їхніх карток пенсії.
І це підтверджується і документами, і отриманням гуманітарної допомоги, яку вони робили пересортисю з гуманітарної допомоги. Потім формували такі пакунки одежі і обуви цієї гуманітарної допомоги. І знімали з рахунків підопічних гроші і казали, що це ми вам купили, і це все зафіксовано. Саме громадський активіст звернувся із заявою до правоохоронців. Провадження відкрили за статтею «Незаконне позбавлення волі». Вилучено документацію, акти перевірок, які проводились раніше. І ті документи, які були долучені до заяви, мається на увазі диски з відео, звісно, кричущі факти, будемо розбиратися. Але поки підозрюваних немає. Коли в нас будуть всі матеріали перевірки на руках, одна комісія працювала, друга, ми все долучимо до матеріалів провадження, тоді вже буде вирішено питання про оголошення про підозру. Хто ж у цій справі потенційні підозрювані? Після скандалу у психоневрологічному інтернаті на посаді не втримався не лише директор, а ще лікар та головний кухар. А що ж із підопічними? Нині усі вони проходять лікарсько-консультативну комісію. Після обстеження фахівці скоригують їхнє лікування та реабілітацію, а також переглянуть, чи доцільно кожного з цих людей отримувати саме в цьому закладі, чи варто когось із них перевести до інших спеціалізованих установ.